Замість казок на ніч – сигнали тривоги. Такі реалії нового життя для українських дітей. Вже понад тиждень в Україні точиться війна, яку розв'язала Росія. Через те люди змушені ховатися в підвалах та бомбосховищах, рятуючись від обстрілів. І якщо дорослі ще можуть вгамувати паніку, то дітям це зробити складніше. Як говорити з малечою про війну та як заспокоїти під час сирен – дивіться далі. Підвали та бомбосховища, як би моторошно це не звучало, у 21 столітті стали другою домівкою для українців. А сигнал повітряної тривоги – звуком, від якого тіло вкривається мурахами. У такій ситуації навіть дорослим важко взяти себе в руки. А як бути з дітьми? Дніпрянка Вікторія мати двох маленьких діточок. У їхньому місті сирена лунає по декілька разів на день. Аби уберегтись, родина змушена ховатись у підвалі. У цей тривожний час, звісно, складно всім. А діти особливо гостро відчувають, що щось не так. Не хочеться занурювати їх у дорослі проблеми, але питань «мамо, чому ми йдемо у підвал?» та «звідки ці сирени?» не уникнути. Я як мама, звісно, намагаюся захистити дітей не тільки фізично, але й психологічно. Тому під час сирени, ховаючись у безпечне місце, відволікаю їх розмовами, іграми. Заспокоюю та кажу, що це ненадовго. Восьмирічна Злата на звук сирен реагує правильно. Лунає, мерщій в укриття. Мені дуже страшно, коли лунає сирена. Ми одразу одягаємося і біжимо в підвал. Ми з мамою і братиком беремо з собою ігри, казочки, ну і котика. Ним не так страшно. Експерти радять у таких ситуаціях відверто говорити з малюком, але без паніки. Дітям в цей момент потрібна тактильність, потрібне повне розуміння того, у них має бути, що вони в безпеці. Об'ясніть все, як є. Найголовніше, об'ясніть, куди вони повинні в цей момент біжати, куди вони повинні прятатися. І найголовніше, що вони повинні в цей момент слухати своїх батьків і робити все, що батьки говорять безоговорочно. Наприклад, покладіть на них відповідальність стежити за іграшкою. Але в жодному разі не показуйте, що вам страшно. Адже діти на найтоншому рівні відчувають найменші зміни в поведінці своїх батьків. Якщо ви чуєте, що у вас кружиться голова, рвота, діарея, спазми, ви чуєте, що ви зараз потеряєте сознання, це знаки панічної атаки. Іменно тому, будь ласка, выпейте какое-то успокоительное легкое, выпейте магний. Если же и это не помогает, есть у нас на руке вот такие вот болевые точки. Мы берем их, сильно-сильно сжимаем и массируем. Массируем до того момента, пока наше внутреннее состояние не улучшится. Також психологи радять намагатися якомога частіше пригортати до себе дитину, зайвий раз брати за руку, гладити по голові та цілувати. Це заспокоює навіть дорослих. Дар'я Пшнична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».